Станція юних техніків вже вкотре стає місцем проведення першого етапу всеукраїнської виставки конкурсу «Наш пошук і творчість. Тобі, Україно». Цього разу на огляд відвідувачів представлені декоративно-прикладні та технічні вироби, виготовлені молодшими і старшими школярами. Выставка эта городская, организатором которой является городское отдел образования. Проходит она на базе станции юных техников. То есть к нам все работы приносят детки из школ, все школы участвуют, и внешкольные учебные учреждения. Это дом творчества, это станция юных техников, это Рудинский дом творчества. Для школярів участь у цій виставці – чудова нагода продемонструвати свою майстерність. І нею скористались чимало хлопчиків та дівчат. Всього на розсуд журі було представлено майже 300 різноманітних виробів, зроблених дитячими руками. Мені дуже подобається, я з восторгом завжди приходжу, дивлюся на ці роботи, вони просто впечатляють. І хочеться ще більше і більше працювати. І фантазію проявляють дуже великі діти, і з удовольствием приходять на ці виставки, з удовольствием працюють, тому що є з чим порівнювати і над чим працювати. Вишивки, м'які іграшки, аплікації тощо. Дитяча фантазія дійсно не має меж. Роботи на виставці – яскраве підтвердження цього. Кожен з цих виробів міг би стати чудовим подарунком. Я робила обіденну салфетку, вишивала шов і голочка вперед півгода. Серед інших робіт вирізняються справжні шедеври вихованців станції юних техніків. Зменшені моделі літаків, тракторів та автомобілів і навіть дачна модель світильника з одноразових ложок приємно здивували багатьох відвідувачів. Мені дуже подобається тут робота. Я думаю, що теж на наступний рік хочу приймати тут участь. І сьогодні на цій виставці подобалась ёлочка, тому що вона світленька і дуже нарядна. Автори найкращих робіт матимуть шанс випробувати удачу спочатку на обласному, а потім і на всеукраїнському етапі виставки конкурсу.